Дніпро очима українських художників. У середмісті – виставка робіт художників з Ужгорода, Харкова, Києва, Івано-Франківська. На своїх полотнах митці зобразили найкращі види Дніпра. Писали картини наживо на природі. Митці, перш ніж сісти за мольберти, познайомились із Дніпром і, кажуть, надихнулись. Разом з ними поринула у творчість і наша Лада Донець. На цих полотнах – принади Дніпра. Свої картини художники з різних куточків України писали нещодавно. На деяких навіть не встигла висохнути фарба. Марія з Харкова уже з десяток років творить у стилі імпресіонізму. Писати наживо для неї не вперше. Пленерна робота – це відчути енергію зараз, з цього часу, коли ти бачиш, як міняються хмари, як міняється Дніпро, як всіми відтінками колишуться ці яхти. Дніпро, він якось заряджає своєю позитивною енергетикою, і в різну погоду він по-різному смотриться на приваблює. Зазвичай художники на пленерах пишуть картини 3-4 години. Федір Матейчук з Івано-Франківська в час вклався. Каже, важче було обирати, що саме зобразити на полотні, адже у Дніпрі багато вражаючого. Дніпрі я вперше, і природа своєрідна. Настільки теж захопила, що я радий би був сюди приїхати, як кажуть, не одного разу. Виставка картин з туристичними локаціями Дніпра – завершальний етап всеукраїнського проєкту «Світ очима художників». Йому вже 3 роки, і за цей час художники малювали у різних куточках України. Ми поєднуємо туризм та мистецтво, бо на своїх полотнах художники показують, яка чудова наша Україна. Ми пишемо гори, ліси, ріки, архітектуру, побут, туристичні об'єкти. Частину картин художники залишають на об'єктах, де ми пишемо. Вони залишаються і в музеях, і в приватних колекціях. А частину картин художники забирають з собою. І у нас перед Новим роком у Києві буде велика вперше виставка. Ці картини – спосіб заявити про Дніпро як місто, яке варто відвідати. А такі виставки допомагають розвивати туристичну привабливість Дніпропетровщини серед інших регіонів. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».